Увага, мотоцикліст! Щорічна акція, яку четвертий рік поспіль влаштовує мотоспільнота Закарпаття на початку літа, аби нагадати про себе іншим учасникам дорожнього руху. Адже після зимового сезону байкери активізувалися, а водії відвикли за цей час від двоколісної техніки на дорогах. Водії забули про нас трошки, тому ми нагадуємо про себе і відповідно друкуємо продукцію, роздаємо, доводимо до відома, проводимо профілактичні бесіди, тому що аби були уважні на дорозі, ввічливі на дорозі. Ми сьогодні водіям автомобілів хочемо довести, що будь ласка, будьте уважні в період сезон оцей мотоциклетний, будьте уважні, дивіться по дзеркалах, тому що ми дуже швидко можемо наблизитись і дуже швидко появитись на перехресті чи тому, що і тому подібне. Тому от ця акція несе таку мету, аби про нас знали і аби на дорогах менше було аварій. Статистика справді невтішна. Лише у 2019 році на територію обслуговування патрульної поліції Закарпаття зафіксовано 3065 ДТП. У 508 аваріях травмувалося 657 осіб, а життя 86 людей не повернути. Під час 165 ДТП за участі мотоциклістів та водіїв мопедів травмовано понад 90 та загинуло 13 осіб. За неофіційною інформацією останніх два тижні, на жаль, на кожні три дорожньо-транспортні пригоди – це одна з двоколісним транспортним засобом. От останніх пару днів дві дорожньо-транспортних пригоди, які навіть є загиблими. Так. Направлено лише на те, привернути увагу водіїв автомобілів до того, що мотоциклетний сезон в розпалі, на дорогах досить багато двоколісних транспортних засобів, що мотоциклісти, велосипедисти, скутеристи, які менш захищені, більш вразливі до всяких пошкоджень. Отже, таким чином намагаюся звернути на себе увагу. Аналогічні акції пройшли цими вихідними і в інших містах Закарпаття за підтримки патрульної поліції краю. Цього року до заходу долучилися і служби таксі Ужгорода. Почепили наліпки з гаслом «Будь уважним».